Марафон – це у нас традиційний турнір, який відкриває футбольний сезон Житомирської області. Зазвичай він відбувається в першу неділю нового року, ось, але в цьогоріч в зв'язку з карантином, в зв'язку з обмеженнями, він був перенесений. Матч відбудеться 30-31 січня на «Спартак-арені», але з певними обмеженнями у зв'язку з карантином. Без глядачів. Ось тому, що обмеження все-таки карантину не продовжується, існують. Дізнаватись про результати на нашому офіційному сайті і сторінці Фейсбук. Окрім цього, забезпечувати карантинні вимоги будуть за вже напрацьованим медичним протоколом. Це і температурний скринінг, і обмеження по роздягальням, не більше 10 чоловік в роздягальні. Ну і так, що команди, щоб менше пересікались, без офіційного там відкриття, без рукостискань. Вікова категорія гравців – 40 та 50+. Такі нововведення застосували минулого року. Формат матчів – 2 тайми по 15 хвилин зі зворотніми змінами. Склад команд – 5+1. Набралось у нас стільки команд, і гравці, самі побажання від команд було розділити на дві вікові категорії. У різдвяному марафоні беруть участь як постійні гравці, так і новачки. Костяк команд, скажімо так, традиційний є. Ось, ну, гравці додаються, кому виповнилось 40 років, а ті, хто вже 50+, то вони традиційно вже багато років цей ветеранський рух підтримують і грають, і показують приклад молоді. У різдвяному марафоні беруть участь як постійні гравці, так і новачки. Що буде нам дозволено провести цей відкритий кубок міста Житомира, і дівочі турніри у нас на березень вже заплановані, і дитячі, в квітні старт дитячо-юнацької футбольної ліги. Ну все ж, все буде залежати від ситуації з ковідом в Україні. Окрім різдвяного марафону, обласна асоціація футболу має солідні плани на рік. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.